Військовослужбовець Олег Копатій чекає на автобус до Кропивницького. До волонтерського посту на автовокзалі у Миколаєві він зайшов уперше. Мені дуже подобається, тут добре, прохладно, є кава, чай, що ще треба. Гостя зустрічає волонтер Євген Павленко, готує каву та бутерброди. Допомагати бійцям з купівлею квитків, допомагати, щоб зберігались речі. Пропонувати чай, каву, щоб було їм зручно відпочити, доки чекають автобус. Волонтерський пост працює з 9 години ранку і до 23.00. Щодня до нього звертається близько 50 бійців. За словами Євгена Павленка, найчастіше просять придивитися за речами. На згадку залишають побажання, підписи та шеврони. Так, 4 роки тому до посту зайшов спецпризначенець Михайло Середа. Подарував свої старі шеврони та й сам став у вільний час займатися волонтерством. Розповідає про зібрану колекцію нашивок. Вона десь друга колекція в Україні, такі, мабуть, ну, такої колекції масової, мабуть, нікого нема, тому що тільки отак в Миколаєві такий, ну, як сказати, і полігон, і передвіження народу, і всі туди-сюди їздять, отак от, і через Миколаїв велика маса військових приходить, так що кожен, хто приїжджає за то, хоче якийсь слід оставити, що він був тут, а він, ну, так що кожен, хто приходить, може так от повісити шеврони. Це не всі шеврони, а це теж тут висить, це ще теж не все. Є ще кілька стенів, які доділяються, тобто вони будуть ще більш комплектовані. На посту 20 волонтерів чергують змінами. Серед них є колишні військовослужбовці, громадські діячі та студенти. Цей день, 4 роки тому, ми відкрили двері нашої кімнати, яка має назву «Автовокзал Миколаївський пост». Ідея створення волонтерського, такого волонтерського проєкту відбувалася на, якраз в цей час, коли розгорталися дуже активно військові дії, і дуже було багато і поранених, і кожен день неприємні були звістки з фронту. І ми, так як ми займаємося волонтерською діяльністю, окрім цього волонтерського поста, всі спілкувалися між собою і визначили пріоритет – це створення кімнати для військовослужбовців, яка вже на той час була створена у місті Харкові і місті Дніпро. Миколаїв був третім містом в Україні, де відкрилися волонтерські пости для військовослужбовців. На жаль, у нас немає тут, там, знаєте, я там таких там зручностей, але сама ця маленька кімнатка і дуже багато військових відзначають, що вона дуже гарна і вона наповнена вдячністю, наповнена любов'ю до військових. І всі ми, вся наша команда величезна. Дуже багато людей в місті Миколаєві чергували. Там, з певних причин, там, обставини, робота чи там щось ще там не чергували, але постійно приходять і допомагають. Приходять також нові люди, студенти долучаються, і це дуже здорово. Я буду дуже вдячний, якщо люди будуть також продовжувати підтримувати волонтерський пост, тому що він існує завдяки миколаївцям. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв.